Є місця, куди людина заходить однією, а виходить зовсім іншою. Не тому, що там щось містичне, а тому, що там немає кому тебе захищати від правди про самого себе. Це може бути не печера в горах і не лісова тиша. Це може бути твоя кімната вночі, коли світло вимкнене і більше немає жодного відволікання. Це може бути ранок, коли ти прокидаєшся з важким серцем і розумієш, що ніхто, окрім тебе, не витягне тебе з цього стану. Це може бути момент, коли ти дивишся на своє життя чесно, без прикрас, без виправдань, без масок. У кожної людини є таке місце. Своє внутрішнє підземелля. Свій темний коридор, де не працюють ні ролі, ні образи, ні старі відмовки. Там залишаєшся тільки ти. І те, від чого ти весь час тікав. І саме там народжується характер. Не у комфорті, не тоді, коли є підтримка, не тоді, коли все виходить, а тоді, коли є тільки тиша, відповідальність і ти сам. Коли голова хоче здатися, а тіло ще стоїть. Коли немає підказки, немає швидкого результату, немає гарантій, а рухатися все одно треба. Стоїки знали, без цієї внутрішньої темряви немає сили. Є тільки її подоба, яка розсипається при першому ж тиску. Справжня міць починається не з перемог, а з чесності. Ось де я слабкий, ось де я зупинився, ось що я маю змінити. І коли людина проходить крізь це місце, вона виходить уже іншою, спокійнішою, рівнішою, сильнішою, бо в ній більше немає фальші, тільки стрижень. Саме до такого внутрішнього простору я хочу привести тебе в цьому відео. До місця, де немає шуму й зайвих слів. Є тільки ти і те, що ти можеш стати. Попереду 10 уроків. Чесних, простих, прямих. Без романтики і без пафосу. Уроків, які допоможуть побачити себе тверезо і почати будувати характер, який тримає навіть у штормі. Перед тим, як підемо далі, зроби 3 речі, які допоможуть цьому каналу рости, а тобі не губити цей шлях. Підпишись на канал. Це твоя точка входу в наступні уроки. Постав вподобайку, це реально піднімає відео в рекомендації. І залиш коментар, щоб закріпити думку. Я будую себе. Твій коментар – це не формальність. Це перший маленький крок у твоєму особистому, стоїчному шляху. Починаємо. Урок 1. Ясність. Вміння бачити речі такими, якими вони є. Половина всіх проблем у житті виникає не через труднощі, а через те, що людина не бачить ситуацію чітко. Вона живе у здогадках, домислах, страхах, фантазіях, додає до фактів те, чого там немає, і дивується, чому все валиться. Стоїк починає з ясності, бо поки немає ясності, немає рішень. Поки немає рішень, немає руху. Поки немає руху, немає життя. Ясність – це не подумати довше. Це, навпаки, прибрати зайве. Саме тут слабкі ламаються, а сильні роблять те, чого інші бояться. Дивляться на ситуацію без прикрас. Ось що таке ясність на практиці. По-перше, відокремлюй факти від інтерпретацій. Факт – людина не відповідає. Інтерпретація – вона мене не цінує, я їй не потрібен. Факт – ти втомився. Інтерпретація – я вигорів назавжди. Факт – стосунки змінилися. Інтерпретація – це кінець. Факти нейтральні, біль створюють інтерпретації. По-друге, називай речі своїми іменами. Не мені трохи складно, а я прокрастиную. Не він змінився, а він більше не хоче цього. Не я не знаю, що робити, а я боюсь зробити крок. Поки ти не назвав проблему чесно, ти її не рухнеш з місця. По-третє, скорочуй думку до одного речення. Ясність народжується тоді, коли ти можеш стиснути проблему в одну фразу, бо все інше – шум. По-четверте, заборони собі думати про те, що ти не контролюєш. Дії інших людей не під твоїм контролем. Минуле – теж. Завтра – тим більше. Ясність починається з питання, що я можу зробити саме зараз. По-п'яте, перевіряй кожне рішення одним критерієм. Це мене посилить чи ослабить. Усе.
Це найчистіша форма ясності. Ясність – це холодно, це без емоцій, це різко, це неприємно. Тому більшість її уникає. Люди роками живуть у тумані, бо туман іноді зручніший за правду. Але стоїк знає, туман не зникає сам, його треба розрізати. Коли ти бачиш чітко, страх падає, гнів зникає, сумніви розчиняються. Бо реальність, навіть жорстка, завжди легша за вигадані сценарії. Запитай себе прямо зараз, що в моєму житті я бачу нечітко, бо так легше. Ось там і починається твоя сила. Урок 2. Ритм. Діяти в той момент, коли треба, а не коли хочеться. Успіх рідко залежить від сили, частіше – від моменту. Хтось робить правильно, але не тоді. Хтось діє швидко, але не в той бік. Хтось чекає ідеальних умов і пропускає шанс, який буває раз у житті. Ритм – це здатність ловити момент, коли твої дії приносять найбільший ефект. Подивись чесно на своє життя. Скільки разів ти поспішав і шкодував? Скільки разів ти зволікав, і можливість зникала? Скільки разів ти реагував на емоцію, а треба було дивитися на ситуацію? Людина без ритму діє не з розуму, а зі стану. Сказали – образився. Натиснули – вибухнув. Сталося щось – метнувся у паніку. Вона не діє, її рухають. Стоїк робить навпаки. Спочатку він дивиться, потім відчуває момент і лише тоді рухається. Ось як працює ритм у реальному житті. По-перше, спостерігай за напругою, а не за шумом. Там, де люди кричать, зазвичай немає суті. Суть – у мікросекунді, де хтось вагнувся, де хтось збрехав, де хтось показав слабкість. Той, хто бачить це, контролює ситуацію. По-друге, навчися відкладати реакцію. Ритм народжується в паузі. Пауза – це розкіш, яку більшість не дає собі. Але саме в ній ти бачиш – мене провокують, чи це реальна проблема? Треба діяти зараз, чи цей момент можна пропустити? По-третє, роби перший крок тоді, коли всередині відчувається ясність, а не емоція. Емоція – це шум. Ясність – це сигнал. Різницю помічає небагато хто. По-четверте, не поспішай, але й не тягни. Ось формула ритму, яку мало хто розуміє, дія має бути не швидкою, а вчасною. Це головне правило стоїчного темпу. По-п'яте, вчися ловити момент через маленькі тренування. Наприклад, не відповідай на повідомлення одразу. Перед важливим словом роби вдих. У конфлікті не будь першим, хто говорить. При рішенні зачекай 5 секунд. Це вимикає імпульс і вмикає ритм. Справжній ритм – це коли ти не поспішаєш, не тягнеш, а входиш у дію в ідеальний момент. Ритм знімає хаос. Він робить твої дії точними. Він економить твої сили. І він дозволяє тобі вигравати ситуації, в яких інші метушаться. Хто діє в ритмі, той керує. Хто живе в імпульсах, того носять по життю, як тріску по річці. Запитай себе прямо зараз. Де саме я дію занадто швидко, а де занадто пізно? Відповідь покаже, де ти губиш свої можливості. Урок 3. Вогонь. Рішучість, яка рухає вперед. Більшість людей знають, що їм потрібно робити. Знають, який крок змінить їхнє життя, роботу, стосунки, здоров'я. Але між «знаю» і «роблю» лежить прірва. І цю прірву долає одна риса – рішучість. Її в стоїцизмі називають внутрішнім вогнем. Вогонь – це не емоції, це не настрій. І точно не мотивація, яка згорає через 2 дні. Вогонь – це здатність робити крок, коли ніхто не стоїть за спиною і не жене вперед. Це твоя внутрішня готовність діяти без гарантій, без ідеальних умов, без зовнішньої підтримки. Подивись на своє життя чесно, де ти вже давно знаєш, що потрібно зробити, але все відкладаєш. Де ти чекаєш, поки стане легше. Де ти хочеш результату, але не хочеш дискомфорту. Ось там і згас твій вогонь. Люди часто плутають рішучість із агресією або поспіхом. Але справжній вогонь не шумить. Він беземоційний, як хірургічний ніж.
Це дія без паніки, рух без хаосу. Рішення, яке ти приймаєш тверезо, навіть якщо всередині тривожно. Рішучість – це не про силу характеру, це про тренування. Ось як її будують. По-перше, скорочуй дистанцію між думкою і дією. Побачив задачу – зроби один крок у її бік. Не завтра, не ввечері, зараз. Так ти вчиш мозок не тягнути. По-друге, працюй із малими кроками. Не піднімай одразу 2 тонни життя. Достатньо 5 хвилин. У ці 5 хвилин запускається вогонь. По-третє, перестань чекати ідеального моменту. Його не буде. Усі сильні рішення в житті робляться в незручний час. І ось важливе – вогонь не означає поспіх. Рішучість – це не все. Зараз роблю жорстко. Рішучість – це чіткість. Ти обираєш напрям і рухаєшся в ньому без постійних коливань. Рішуча людина не ідеальна. Вона просто не зависає, вона не дає страху говорити замість себе, не чекає, поки хтось скаже «можна». Саме тому рішучі виглядають сильнішими. Вони не кращі, вони просто діють там, де інші думають. Подумай про це. Страх ніколи не зникає до дії. Він зникає під час дії. Тому той, хто чекає, коли перестану боятися, просто старіє, так і не зробивши жодного кроку. Вогонь – це внутрішній дозвіл на рух. Дозвіл, який ніхто не дасть, крім тебе. Запитай себе, що я відкладаю вже півроку, і чому я досі не зробив перший крок. Там і починається твоя рішучість. Урок 4. Спостереження. Вміння бачити те, що інші пропускають. Слабка людина живе реакціями, сильна – спостереженням. Поки одні метушаться, сваряться, пояснюють, виправдовуються, стоїк у цей час просто дивиться. Не очима, розумом, не емоціями, фактами. Спостереження – це найнедооціненіша навичка характеру. Бо той, хто бачить більше, не робить зайвих рухів, не робить дурних помилок, не втрачає контроль там, де інші вибухають. Подумай, скільки ситуацій у твоєму житті могли би пройти легше, якби ти вчасно побачив очевидне. Людина вже давно дає сигнали, що їй не можна довіряти, партнер охолонув, але ти вперто не помічав. Начальник готував неприємну розмову, але ти ходив, як завжди. Твоє тіло кричало про втому, а ти заливав це кавою. Стосунки давно не працюють, але ти чіпляєшся за звичку. Це не збіги. Це сліпота. Спостереження – це здатність ловити деталі, які інші навіть не усвідомлюють. Ось що реально працює. По-перше, дивись на поведінку, а не на слова. Слова – маркетинг. Вчинки – правда. Людина може говорити що завгодно, але її дії завжди покажуть її наміри. По-друге, спостерігай за паузами. Пауза – сильніша за слова. Пауза перед відповіддю, пауза в конфлікті, пауза перед брехнею, пауза перед зізнанням. Вона говорить «тут є щось важливе». По-третє, аналізуй повторюваність. Раз – випадковість. 2 – сигнал. 3 – закономірність. Якщо людина повторює певну поведінку, це її справжня природа. По-четверте, не шукай підтвердження своїм очікуванням. Шукай правду. Усі проблеми починаються там, де ми хочемо, щоб реальність була зручнішою, ніж є насправді. По-п'яте, спостерігай за собою так само жорстко. За своїм тоном, реакціями, агресією, униканням. Те, що ти ненавидиш у інших, найчастіше твоя власна тінь. Спостереження змінює життя, бо воно прибирає пелену. Коли ти бачиш людину такою, як вона є, ти не розчаровуєшся. Коли бачиш ситуацію такою, яка вона є, ти не панікуєш. Коли бачиш свої слабкості, ти перестаєш брехати собі. Спостереження – це контроль. Не над світом, над собою. Більшість кричать, щоб здаватися сильними. Стоїк мовчить, бо він і так все бачить. І є правило, яке має знати кожен чоловік. Хто бачить раніше, той і керує ситуацією. Запитай себе, у якій сфері я ходжу сліпим і що я не хочу помічати. Там і є перша точка твоєї роботи. Урок 5. Тиша.
Як швидко зібрати себе, коли всередині хаос. Тиша – це не про медитацію і не про духовність. Тиша – це інструмент. Простий, грубий, робочий. І коли ти навчишся ним користуватись, твоє життя стане набагато спокійнішим і ефективнішим. У більшості людей хаос у голові виникає не через проблеми, а через постійний внутрішній шум. Думки скачуть, емоції давлять, а мозок крутить одне й те саме по колу. Людина не може прийняти рішення, бо в ній немає жодного вільного сантиметра тиші. Стоїк робить інакше. Він створює тишу сам, навіть якщо навколо буря. Чому це працює? Бо тиша – це місце, де емоції втрачають владу, де думки стають короткими, де залишається тільки головне. Ось як тиша стає інструментом сили. По-перше, прибери всі стимули на кілька хвилин. Телефон, музика, соцмережі, розмови, шум. 5 хвилин без цього – і мозок перестає фонити. Ти починаєш чути себе. По-друге, сформулюй проблему одним реченням. Не 10, одним. Поки ти не можеш назвати проблему чітко, ти не можеш її вирішити. Тиша допомагає вирізати зайве. По-третє, помічай першу думку після тиші. Не ту, яка крутиться весь день, а ту, яка з'являється у спокої. Ось вона чесна, не емоційна, не нав'язана, не хаотична. Це твій внутрішній компас. По-четверте, відокремлюй факти від відчуттів. Факт – проблема існує. Відчуття – мені страшно, я не впораюсь, все валиться. Факт – нейтральний. Відчуття – тимчасові. Тиша дає можливість розрізняти одне від іншого. По-п'яте, прийми стан, не тисни на себе, не пробуй заспокоїтися насильно. Тиша – це не насилля, це простір, де емоції згорають самі, їм просто потрібно не заважати. Тиша – це заводський ресет, швидкий перезапуск, який повертає контроль. У тиші стає очевидно, що тобі реально болить, що треба зробити, що легко відпустити, що більше не твоє. Людина, яка вміє входити в тишу, ніколи не вибухає безглуздо, ніколи не приймає рішення на емоціях, ніколи не провалюється у стан, у якому немає логіки. Бо тиша – це не тиша, це холодна ясність. І ось головне, коли всередині порядок, зовнішній хаос втрачає над тобою силу. Запитай себе прямо зараз, коли в моєму житті був останній момент справжньої тиші, не випадкової, а моєї волі. Це питання вже саме по собі повертає тебе до центру. Урок 6. Самотність. Місце, де видно правду про тебе. Самотність – це не про бути одному. Це про те, що з тобою відбувається, коли нікому не потрібно грати роль. Коли нема для кого виглядати сильним, успішним, правильним або незламним. Коли немає глядачів, залишається тільки справжній ти. І саме тут починається найважчий урок. Більшість людей бояться самотності не тому, що їм бракує інших. Вони бояться того, що підніметься всередині, коли зовнішній шум перестане прикривати їхні слабкості. Бо без свідків видно, хто ти без підтримки, що ти робиш, коли ніхто не контролює, чи є в тобі дисципліна, чи лише показуха, чи тримаєш слово хоча б перед собою, чи здатний ти бути чесним з собою. Самотність здирає маски. І це боляче, бо саме там виходять усі речі, які ти місяцями ігнорував. Втома, невирішені проблеми, страхи, залежності, звички, слабкості. Але стоїк не тікає, він заходить всередину і залишається там рівно стільки, скільки треба, щоб перестати брехати самому собі. Ось як самотність стає силою. По-перше, не втікай у розваги. Телефон, фільми, соцмережі, шум – це не відпочинок. Це втеча. Справжня самотність – це коли ти сидиш із собою без допінгу. По-друге, подивись на свої ритуали, як ти поводишся, коли ніхто не бачить. Рано чи пізно саме ці тихі звички керують твоїм характером, а не те, що ти показуєш людям. По-третє, запиши, що ти відчуваєш. Не філософію, прямо – гнів, страх, роздратування, провина, сором, втома.
Те, що ти не готовий сказати іншим, саме це треба сказати собі. По-четверте, задай питання, якого ти уникаєш. Одне конкретне, різке питання, і все стає на місця. На зразок, чому я насправді не рухаюсь уперед? Що я виправдовую вже рік? Хто поруч зі мною лише через страх самотності? По-п'яте, залишайся в самотності достатньо довго, поки не стане тихо. Не зовні, всередині. Поки роздратування не вигорить, поки думки не розкладуться по поличках, поки з хаосу не підніметься одна проста відповідь. Самотність – це внутрішній рентген. Вона показує те, що ти приховуєш навіть від себе. І саме тому вона така цінна. Людина, яка не витримує самотності, не витримує і життя. Бо життя часто залишає нас самих перед вибором, відповідальністю, наслідками. І якщо ти не тренувався стояти один, ти впадеш. Але коли ти проходиш через самотність добровільно, коли ти не лякаєшся власних думок, коли можеш бути сам і не розсипатися, тоді ти не тримаєшся за людей, ситуації, стосунки, які тебе руйнують. Самотність дає головне. Вона робить тебе невибагливим до зовнішнього і непохитним всередині. Бо якщо ти можеш бути сам і залишатися цілим, ніхто і ніщо вже не зламає тебе ззовні. Запитай себе, коли я востаннє був наодинці з собою по-справжньому, без втечі, і що я почув у цій тиші? Там і починається твій справжній характер. Урок 7 – прийняття. Спокій там, де ти не керуєш нічим. Людина витрачає половину свого життя на боротьбу з тим, що взагалі не залежить від неї. Обставини, чужі слова, поганий настрій інших, несправедливість, погоду, минуле, майбутнє. І весь цей тягар тисне не тому, що він важкий, а тому, що людина намагається нести те, що не її. Стоїк починається там, де закінчується ілюзія контролю. Прийняття – це не капітуляція і не байдужість. Це чесне розуміння меж. Ось це я можу змінити, а ось це – ні. І я не дам тому, що поза моїми силами з'їсти мою енергію. Подивись на своє життя, скільки разів ти переживав через речі, які вже не виправити. Скільки планів ламалося не з твоєї вини, а ти все одно сердився. Скільки слів інших людей ранили тебе, хоча ти не можеш контролювати ні їхню думку, ні їхню поведінку. Усе це – безглузда трата сил. Прийняття повертає тобі цю силу назад. Ось як стоїки працювали з прийняттям на практиці. По-перше, вони чітко розділяли факти і оцінки. Факт – сталося те, що сталося. Оцінка – це жахливо. Мені кінець. Я не витримаю. Факти – нейтральні. Наші слова про них – отрута, яка робить усе гірше. По-друге, вони зосереджувалися тільки на тому, що можуть зробити вже зараз. Не завтра, не колись, а зараз. Це заспокоює розум і повертає людину в реальність. По-третє, вони тренували здатність не драматизувати. Проблема, яка здається катастрофою сьогодні, через рік навіть не згадається, але нерви, сила і здоров'я підуть назавжди. По-четверте, вони приймали турбулентність життя як норму. Стоїк не чекає безхмарних днів. Він готує характер так, щоб витримувати будь-яку погоду. Прийняття знімає напругу. Коли ти перестаєш боротися з неможливим, у тебе з'являється спокій, який неможливо купити. Спокій не пасивний, він продуктивний. Бо ти перестаєш розпорошуватися і вкладаєш сили тільки туди, де є сенс. І ось головне. Прийняття не робить тебе м'якшим. Воно робить тебе ефективнішим. Ти перестаєш жити реакціями. Ти починаєш жити рішеннями. Людина, яка не приймає реальність, програє ще до того, як почала діяти. Людина, яка приймає, бачить шлях, на який інші навіть не дивляться. Запитай себе, що саме сьогодні я намагаюся контролювати, хоча не можу? І що я можу зробити натомість прямо зараз? Тут і починається спокій, який не залежить від погоди, людей чи обставин. Урок 8. Відрив від результату. Як не зламатися на довгій дистанції.
Найшвидший спосіб знищити свою мотивацію – прив'язатися до результату. Саме так люди спалюють себе, працюють, чекають миттєвої віддачі, а коли її немає, розчаровуються, зупиняються, ламаються. Але правда проста – велика справа ніколи не дає швидкої нагороди. Завжди є цей проміжок, коли ти вкладаєш усе, а не отримуєш нічого. Ось там більшість і відвалюється. Не через слабкість, через прив'язку. Стоїк відривається від результату не тому, що йому все одно, а тому, що він не хоче бути рабом власних очікувань. Відрив – це не байдужість. Відрив – це свобода. Подивись чесно на себе. Ти припиняв щось робити, бо не бачив ефекту. Ти відчував, що всі зусилля марні. Ти нервував, бо все йшло не так швидко, як хотілося. Ти порівнював себе з тими, хто стартував пізніше, а виріс швидше. Це класичний симптом прив'язаності, і він убиває будь-яку справу. Ось як виглядає стоїчний відрив від результату на практиці. По-перше, ти відділяєш процес від винагороди. Робиш не тому, що отримаєш. Робиш тому, що це твій шлях, твоя дисципліна, твій вибір. По-друге, ти не оцінюєш свій прогрес щодня. Хто міряє врожай кожні 24 години, вириває паросток ще до того, як він зміцніє. По-третє, ти не драматизуєш тимчасовий спад. Будь-яка велика справа має періоди тиші, іноді довгі. Але саме там формується результат. По-четверте, ти не будуєш самооцінку на швидкості зростання. Бо сьогодні повільно, завтра різко. Але ти не керуєш хвилею, ти керуєш дошкою, на якій стоїш. По-п'яте, очікування замінюються стандартами. Очікування – я хочу результат зараз. Стандарти – я роблю свою частину завжди. Це різні світи, результат запізнюється завжди. Зусилля завжди тут. І тільки зусилля в твоєму контролі. Холодна правда звучить так. Людина, яка прив'язана до результату, приречена. Людина, яка прив'язана до дії, невразлива. Бо коли ти не чіпляєшся за швидкий ефект, ти не злишся, не розчаровуєшся, не зупиняєшся, не падаєш емоційно, не зносиш себе у виснаження. Ти просто йдеш. Ти не зупиняєшся, бо не бачиш прогресу. Прогрес – це не картинка, це звичка. Хто робить – виросте. Хто сидить і чекає гарантій, так і проведе життя в очікуванні. Запитай себе прямо зараз. Я працюю заради шляху, чи я працюю заради швидкої винагороди? Що зі мною стається, коли результат не приходить швидко? Ось там і видно, чи ти керуєш своїм шляхом, чи результат керує тобою. Урок 9. Самоспостереження. Бачити свої слабкі місця і закривати їх. Є одна річ, яку більшість людей ніколи не роблять. Чесно дивитись на себе збоку. Вони уважно аналізують інших, критикують інших, вчать інших. Але свої власні патерни, звички, страхи, реакції не бачать взагалі. Самоспостереження – це не самокопання. Це тверезість. Це навичка, яка робить людину небиткою. Коли ти вмієш бачити себе об'єктивно, ти перестаєш повторювати ті самі помилки, перестаєш гнатися за чужими очікуваннями, перестаєш вірити власним виправданням. Самоспостереження – це коли ти помічаєш те, що звичайно називають характером. Але насправді це всього лише звичка. Наприклад, ти зриваєшся у сварку, бо не витримуєш тиску, відкладаєш важливе, бо боїшся провалу, тримаєшся за людей, бо боїшся самотності. Працюєш до виснаження, бо шукаєш схвалення, різко реагуєш, бо не витримуєш невизначеності, виправдовуєшся, бо боїшся виглядати слабким. Усе це – сигнали. Але більшість їх не бачить. Чому? Тому що простіше жити на автопілоті, ніж зупинитись і сказати «це не доля, це моя звичка, і я можу її змінити». Стоїчне самоспостереження складається з простих речей. По-перше, спостерігай за своїми реакціями, не за ситуацією, а саме за реакцією. Ситуація може бути однакова, а реакція різна. Реакція – це дзеркало характеру. По-друге, помічай,
у яких моментах ти губиш контроль. Саме там твоє слабке місце, саме там потрібно працювати. Злість, тривога, образа, страх – це маячки, не ворозі. По-третє, став собі питання без прикрас. Чому я так відповідаю? Що я намагаюся приховати? Що в цій ситуації зачіпає мій егоцентризм? Які думки підживлюють цю емоцію? Так народжується об'єктивність. По-четверте, фіксуй повтори. Якщо проблема повторюється, це вже не випадковість, це механізм. І якщо ти його побачив, ти вже на крок попереду. Самоспостереження не робить тебе холодним, воно робить тебе стійким. Ти перестаєш докоряти собі, перестаєш грати роль, перестаєш фантазувати про ідеальний характер. Ти просто бачиш себе тверезо і працюєш з тим, що є. Сильна людина – це не та, що не має слабкостей. Сильна – це та, що їх знає і не дозволяє керувати життям. Люди, які не спостерігають за собою, падають у ті самі ями, у ті самі конфлікти, у ті самі емоційні цикли. Роки йдуть, поведінка та сама. Ті, хто спостерігають, ростуть швидше за інших. Вони роблять менше помилок. Вони реагують спокійніше. Вони бачать наперед. Запитай себе, яку саме реакцію я повторюю роками, хоча вона тільки шкодить. І чому я досі не взяв її під контроль? Самоспостереження – це перший крок не до ідеальності, а до внутрішньої свободи. Урок 10. Цілісність. Коли твої слова і дії стають одним цілим. Є багато сильних людей. Тих, хто правильно говорить, красиво мотивує, переконує інших, але їхні вчинки порожні. Вони знають, що правильно. Вони говорять, як правильно, але живуть, як зручно. Цілісність – це коли різниці між словами і діями немає. Це найбільша сила, яку може мати людина, і найрідкісніша. Бо більшість ховається за образами «я хороший», «я стараюсь», «я чесний», «я відповідальний», «я дисциплінований». Але якщо подивитися на дії, там інша історія. Завтраки рахуються як робота, обіцянки не виконуються, цілі відкладаються, кордони порушуються, слово нічого не важить. Цілісність – це не бути ідеальним, це бути однаковим. У різних ситуаціях, серед різних людей. І в моменти, коли ніхто не бачить. Це коли твоя поведінка не залежить від аудиторії. Ось як формується цілісність на практиці. По-перше, тримай слово перед собою, так само, як перед іншими. Людина, яка зраджує себе, зрадить будь-кого. Порушені обіцянки великі не ззовні, а всередині. По-друге, роби правильно, навіть без нагороди. Цілісність вимірюється там, де немає ніякої вигоди, не захвалять, не оцінять, не побачать. А ти все одно робиш правильно. По-третє, будь чесним у малому. Не можна мати сильний характер у великому, якщо в дрібницях ти хитруєш, брешеш, уникаєш, маневруєш. Дрібниці формують людину. По-четверте, не грай різні ролі для різних людей. Хтось на роботі добрий, удома різкий, із друзями герой, у тиші розбитий. Цілісність – це одна особистість у всіх обставинах. По-п'яте, збігайся зі своїми стандартами, не з чужими. Коли стандарти внутрішні, зовнішня думка перестає керувати тобою. Це і є свобода характеру. Цілісність – це не про догоду іншим і не про жорсткість. Це про відповідність. Твої цінності відповідають твоїм діям. Твої рішення відповідають твоїм принципам. Твоє життя відповідає тому, у що ти віриш. І є один важливий наслідок. Людина з цілісністю не просить поваги. Вона її викликає своєю поведінкою. Така людина спокійна, бо їй не потрібно грати ролі, їй не потрібно доказувати, їй не потрібно ховатись. Вона така сама в тиші, у натовпі, у конфлікті, у перемозі, у поразці. Це і є цілісний характер, рівний, без викривлень. Запитай себе чесно, де в моєму житті мої слова не збігаються з моїми діями?
І що я можу зробити сьогодні, щоб ці лінії стали паралельними? Цілісність – це не образ. Це фундамент, на якому стоїть людина, яка не ламається. Ти пройшов 10 уроків, але справжня робота починається не тут, у тексті. Вона починається там, де ти закриєш відео і залишишся сам на сам зі своїми рішеннями. Стоїцизм – це не філософія для книжок. Це філософія для життя, яке тисне, ламає, перевіряє. Для днів, коли немає сил, для моментів, коли сумніваєшся, для ситуацій, коли ти або тримаєшся, або падаєш. Ці уроки не про красиві думки, вони про характер, про вибір, який ти робиш щодня, про вміння тримати себе, коли світ намагається тебе розхитати. Пам'ятай просту річ. Жоден із цих уроків не спрацює, якщо ти не почнеш діяти. Одна маленька дія сьогодні дає більше, ніж 100 правильних думок завтра. І якщо ти хочеш продовжувати цей шлях, ти не один. Я створюю цей канал саме для таких людей, як ти. Твердих, чесних, тих, хто хоче тримати курс навіть у важкі дні. Тому зараз зроби 3 речі, які допоможуть цьому каналу рости, а тобі не випасти з цього шляху. Підпишись, щоб не пропустити наступні уроки, постав вподобайку, це реально піднімає відео вище, і залиш коментар. Напиши, який урок зачепив найбільше. Це твоє маленьке «так» власному розвитку. Маленький крок, а з нього починаються великі зміни. Тримайся твердо і рухайся далі. Ти вже на правильному шляху.